Адже ж коли ти стаєш справді Сином Божим чи донькою Божою, невже відвернешся ти від того, що заповів нам Христос? Нам дарований Дух Христа. Саме в цьому і дарована нам ця повнота Божа в Ісусі Христі. В чому полягає синівство Христа? Давайте так подивимося. От в чому полягає синівство Христа? Бути вірним отцю, правильно чи ні? Він був вірним отцю. Він возвишав постійно Отця, тому що каже, все, що робить отець, я роблю. Все, що навчав мене отець, я навчаю. Все, що говорить отець, я вам говорю. Тобто він навіть умолив себе до Сина чоловічого. Він навіть не говорив, що я єсмь, я є Бог. Там в одному місці чи в другому є, що я і Отець одне. Так само, як і ви, і я, щоб ви були одне, коли Ісус Христос молився до Отця Небесного. Ми чуємо про це. І що синівство, Христос, Він виконував волю Божу. Він навіть наголосив і каже, хто мої брати і сестри, ті, хто виконують волю Божу. А яке твоє синівство? Давай подивимося. Мені здається, що моє синівство таке саме, як і Його. Я маю бути вірним Богові через Ісуса Христа. Я маю виконувати волю Божу. От якщо ти робиш це, якщо ти живеш цим, якщо ти спраглий по цьому, якщо ти прагнеш зрости в цьому, то не встидайся сказати, що ти син Божий. Не встидайся молитися, Отче наш. Тому що я на місці, я вам хочу сказати я за себе. Так як я жив колись і так, як ходив я в храми колись, будем казати, я не мав права назвати навіть Бога Отцем своїм. Хто притягнув нас до Христа? Хто притягнув? Ми що самі прийшли? Ні, написано, що Отець наш Небесний притягає нас до Христа. 1 Коринтян 1:30. А з нього ви в Христі Ісусі. Тобто, з нього з кого? З самого Христа. Тобто, з Ісуса Христа ми самі, ми самі в Ісусі Христі, І з Христом. Тобто, ти отримуєш розуміння цього, що саме через Христа ми в Ісусі Христі. Саме через Ісуса Христа, ми в Ісусі Христі. А Христос що? В нас? Алілуя. слава Богу. Тобто ми отримуємо мудрість від Бога зрозуміти це. Що якщо Христос в нас, в нас є все помазання, в нас є всі можливості виконувати що? Волю Божу, так як виконував Христос. Щоб не називатися дітьми Божими, які саме великі, як кажуть, це можуть сьогодні, отам от от свічки продають на вулиці робити. Або продавати, або самому купити і поставити там. Я вже не кажу про щось інше. Тому що його стільки багато, що я навіть не знаю, люди добрі. Ви стільки обрядів знаєте, стільки виконуєте їх. А в кінці кінців нічого не отримуєте від Бога, коли молитеся, просите. А з нього ви в Христі Ісусі, ще раз читаю, ми отримуємо досвід освячуватися, ми отримуємо досвід праведності. Тобто, як діє віра, праведність це ж віра. Тобто ми праведні по вірі, так говорить же ж Євангелія щодо Авраама. Тобто, ми беремо, будемо казати, з Євангелії те, що там написано, і кладемо в своє життя. Ми маємо справді досвід праведності, ми маємо спосіб освячуватися. Люди навіть не знають, як освячуватись. Вони собі придумали, та не вони придумали. Сатана їм придумав освячуватися у воді. То неряють в ополонку і думають, що вони омиваються від всякого гріха. Тому ти стаєш справді тим, хто, кому Бог каже, що з вас потечуть ріки живої води. Ріки живої води. Скільки казочок є, правда, щоб живу воду шукають. А ця жива вода може бути в тобі. І беремо ми ці, цю воду з джерела, якою є Христос. Яким є Христос? Читаємо далі. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю, чуєте, праведністю і освяченням, і відкупленням. Тобто, це не мої слова. То, що я вам говорив, і хтось спротивиться цьому, це написано в. Чорне по-білому в Євангелії. Ви можете всі ці слова знайти там. Ви можете кожне слово, яке ви чуєте тут, накласти на Євангелію, і воно буде що дорівнювати точно. Воно те саме, що там, те саме буде і тут. Люди противляться цьому, коли ми говоримо про праведність, про святість. Чуєте, що став нам мудрістю, коли ми говоримо про мудрість Божу нелюдську. Коли ми молимося, кажемо, Боже, дай там комусь мудрості. Ні, Господь сказав: ви просіть для себе мудрості. Що я буду просити для наших владик, будемо казати, які стоять сьогодні, керують державою мудрості, якщо вони не народжені згори? Яка мудрість до них може прийти? Яким чином вона може пробитися до них, якщо вони мертві, духовно мертві? Да, з них багато що підсвічників, Підсвічники, які стоять, свічки тримають церкви. І ми бачимо по відео це. Вони говорять про мову, про, е, цей, про е, що там, віру. Про мову не буде, про віру. Яка віра в тебе? Яка віра в тебе? Про що ти розказуєш? Які плоди твої? І люди підтримують віру, а потім клянуть один одного. Ви чули, як клянуть? Ви бачили, як клянуть один одного? Українці, українці, християни, християни, а прийдуть в церкву хрестяться і рука їм не відпадає, тому що цей хрест не говорив Бог робити. Та взагалі то Бог любить. Поки що не відпадає. А що буде далі? Я не знаю. Ти проклинаєш когось, а взагалі тут ці прокльони діють на тебе, на твою сім'ю. Я застерігаю про це. Я часто про це говорю, тому що потім приходять люди і які... кажуть, ми живемо як під прокляттям. Так ви самі себе і прокляли. В одному домі живемо і так клянемо. Стидно, українці. Я не кажу, що ви християни, тому що християнин ніколи не буде клясти. І ми будемо говорити і будемо вчити, а як любити ворогів своїх. Тому що Ісус Христос сказав це. І ніхто не заборонить мені цього говорити. І вам ніхто не заборонить. Чому ми говоримо про це і люди противляться? До речі, вони не мені противляться і не вам противляться. Вони противляться Слову Божому. Вони противляться Господу нашому Ісусу Христу. Ми завдяки Ісусу Христу, завдяки Його голговській жертві знаходимося в Ньому. Саме ця жертва стала основою нашої віри. Досвід праведності, досвід освячення ми отримуємо через Слово.